Уже скоро освіту Прикарпаття поповнять молоді вчителі. 72-й раз поспіль Коломийський педагогічний коледж випустить у світ справжніх професіоналів. А зараз у студентів важкий період перевірки знань, державні іспити та захист дипломних робіт. Як все проходить у педколеджі, дізнавалися наші журналісти. Образотворче відділення – одна з найяскравіших сторінок у житті педагогічного коледжу. Студенти тут переповнені творчою енергією та цікавими ідеями. Відзначається це відділення і своїми нетрадиційними дипломними роботами та державними іспитами. Оцінює студентські творіння професійна державна екзаменаційна комісія під керівництвом професора Богдана Бойчука. Кожен рік ми бачимо нові поновлення нових тематик дипломних робіт, нових творчих ідей самих студентів. Це співпраця, я відчуваю, напевне, самого керівника і студента. Цікавий підхід до вирішення тематик українські, народні, якісь традиції, народні костюми, народне ткацтво, вишивка. Наскільки різноманітний вирішення тематики, що дивуються, як можна десь на протязі тих 4 років досягнути успіхів. До речі, пан Бойчук завідує кафедрою образотворчого мистецтва в Інституті мистецтв Прикарпатського національного університету. Щороку коломийські студенти саме там продовжують навчання, адже вступати можна лише за співбесідою і відразу на третій курс. Надзвичайно приємність нам, викладачам Інституту мистецтв, у розвитку і поновленню майбутніх творчих працівників. Образотворче відділення існує при коледжі 13 років. За цей час воно випустило у світ більше 300 студентів. Цьогоріч є 29 випускників. Всі вони робили свої дипломні у різних художніх техніках. Цікаво, що уже доброю традицією є те, що студенти залишають свої творіння рідному навчальному закладу, каже завідувач відділення Михайло Білоус. Роботи за 13 років зроблені дуже цікаві. Це можна прийти на територію коледжу, можна прийти і в заклад, подивитися, які є цікаві дипломні роботи. Діти творчі, особисті, ви знаєте, що звичайно, дитина не прийде на навчання на образотворче мистецтво, якщо її Бог не дав тих нахилів, що вона повинна себе реалізувати. Наше завдання, як викладачів, якраз донести їм то, що в них є всередині, щоб вони почали реалізовуватися у своїх творчих роботах. Серед дипломних були також масштабні роботи. За ініціативи директора коледжу Валерія Ковтуна на стіні біля центрального входу випускники створили оригінальне декоративне панно. Малювали його аж 6 студентів. Звичайно, під пильним наглядом керівників Мирослава Ясінського та Михайла Білоуса. Робота дуже складна. Цей рівень, ну скажімо, спеціаліста інституту мистецтва, от рівень цієї роботи. І тому ми дуже переживали, чи вдасться нам ця робота, бо студенти не звикли до таких великих монументальних робіт. Але, як бачите, з допомогою викладачів, вони дійсно зробили цю річ з душею. Я думаю, що нам вдалося. Дуже вдячні, зокрема, Ковтуну Валерію Івановичу, що він організовує таке. Не знаю, це в першу чергу для нас, розвиваючи свої таланти, здібності, проявляти себе. Не очікували, якщо чесно, що в нас така буде дипломна робота. Думали зовсім по-інакшому, але нічого. Задоволені. Оригінальну дипломну роботу зробив також 19-річний Ярослав Сем'юк. Його скульптура коня, зроблена на основі поліефірних смол, відтепер прикрашатиме студентську площу. Самий задум десь тривав 2 місяці, просто ми вагалися, що робити. А кінь самий робився недовго, приблизно тиждень, але він трошки не закінчений, так що ще день-два треба попрацювати над ним. Буде прикрашати тут поляну перед педагогічним коледжем. Я сподіваюся, що залишиться пам'ятка про мене і про таких студентів образотворчого мистецтва. Ще 4 роки тому ці хлопці та дівчата були невпевненими першокурсниками, а сьогодні – горді випускники. Їхні творіння гідно оцінені державною комісією і передані на облагородження рідної «Альма-Матер».